Херсонщина готова приймати евакуйоване з Автономної Республіки Крим населення. У разі необхідності люди будуть розміщуватись у таборах прийому тимчасового розміщення та розподілу населення у Гіничеському та Калинчацькому районах. Подробиці за мить. Так, у населеному пункті Чунгар на автошляху М-18 розташований міграційний пункт, а на станції залізничного вокзалу селища міського типу Новоолексіївка Гіничеського району знаходиться міграційний табір на автошляху М-18, що на повороті на Гіничеськ. Перехресті ж доріг селища міського типу Новоолексіївки та автодороги Симферополь-Москва знаходиться міграційний табір прийому евакуйованих. Подібний табір також є у Калинчацькому районі, а саме у селі Ставки на автошляху М-17 – Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Міграційний пункт знаходиться в обласному центрі на залізничному вокзалі. До складу міграційного пункту входять контрольно-пропускний пункт, група реєстрації та обліку. З обладнання пункт включає у себе намет, туалет, бак для сміття, електростанцію, столи та лави. У першу чергу підлягають перевезенню діти до 14 років з батьками, інваліди, вагітні жінки, жінки та чоловіки старші 65 років. Ці табори будуть приймати людей в разі потреби, фіксувати їх, потім їх збирати в групи і везти на територію чи в будівлю, де вони зможуть тимчасово проживати. Табір працює цілодобово. Термін перебування біженців у таборі не може перевищувати 24 години. У разі виникнення запитань звертайтеся за телефоном 42 01 95 або 066 029 96 63.